що ми там тягнемо? Ми тягнемо, Дім. Дім, ми тягнемо рибу. Є! Є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перша рибка в цьому році взагалі у мене. Такий карпік десь 3,5, може 4 кілограми. Дуже класно. Можна сказати, що вполював його, побачив, де рибка. І туди одразу перекинув снасть, і хвилин 30 пройшло. Може менше, десь 20. І спрацювало. Тому одразу перекинув ту ж саму точку. Може там є якісь його побратими. Може, ще хтось у нас зараз клюне. Маю надію, що буде щось більше. Але емоції дуже класні. Гарна рибка. Дякую тобі. Відпускаємо. Хлопчик, а куди ти хочеш повзти? Давай, напевно, ти з нас злазь. Так, на цьому наше знайомство з тобою закінчується і розпочинається наше чергове знайомство з добре всім відомою водоймою Торфяни. До чого тут був павучок? А павучок був до того, що зараз починається так зване бав'є лето, літає павутиння, і це останній тиждень, коли ми можемо половити рибку у цьому році. У нас є таке вікно, за яке ми повинні з вами відвідати три водойми, і перша з них – це водойма Торфяни. Тож, нове знайомство з водоймою Торфяни, бо ви пам'ятаєте, що ми два рази відкривали наш риболовний сезон на водоймі і жодного разу не закривали. Тож, ми не закриваємо наш сезон, але багатько команд і багатько відвідувачів цієї водойми приїхали сюди саме за цим. Крайні теплі тижні, крайні великі риби і чудова погода. Тож, трішки нагадаю вам, як влаштована
водойма. Місток, який розділяє дві частини водойми. З лівої сторони у нас знаходиться її спортивна частина, і з правої сторони частина, де можуть рибалити початківці рибалки, або, скажімо так, на оснащення для звичайної риболовлі. Чим же приваблює завжди водойма торфяна? Ну, по-перше, друзі, у неї колосально високий рівень середньої ваги риби. Це водойма, яка першою анонсувала зариблення чорним амуром. І перша водойма, яка подала звіт про те, що чорного амура тут було зловлено. І його тут в достатній кількості. Звісно, хочеться поставити собі за мету теж зловити чорного амура. Це була ярка подія, звісно, ярка подія для будь-якого рибалки, тим паче, що мій рекорд по амурі становить всього 7 кілограмів. А чорні амури тут стартують від десятки, дев'ятки. Тобто це було б, знаєте, таке, якщо відкритися по великому амурі, особливо якщо б це чорний амур був, то це взагалі було шикарно. Але ж погодка змінюється, дощі, холод. Зараз у нас знову вийшло сонечко, і хочу сказати, що вночі було 3 градуси морози. А зараз вже майже 25. Порахуйте, це 22 градуси перепад температури. І це, звісно, все грає на клювання і поводження риби. Ми нарешті вдалося нам витягнути мого напарника Тараса Чіхмана з нами на риболовну сесію. Це було складно, ми після роботи відразу загрузилися, відразу виїхали. І поговоримо з ним взагалі, що в нього відбувається, що в риболовному світі, що взагалі він думає про цю риболовлю, яка відбувається в нього з такою великою перервою. Подивимось, що йому треба допомогти. І саме головне, що хочу сказати, що водойма в цілому зберіглася, слава Богу, вона рухається вперед. Ми вже бачимо, що коні повернулися на свої площадки, бачимо, що вже приїжджають діточки, які можуть з ними поспілкуватися, і бачу, що життя потихеньку відновлюється. Рухаємось до нас в сектор, і там поговоримо про ті дистанції, на яких ми сьогодні будемо ставити або розставляти акцент. Сьогодні була одна рибка зранку, десь о 8:00, і весь день нічого не було. Вітер дує на нас, задуває сюди в куток. Весь день задував, і ми саме надіялись на те, що він загонить з всієї водойми сюди на цей кут рибку. Шукали, чесно кажучи. Промаркірились, але такого, що прям типу, чогось цікавого не було знайдено, але знайшли візуально першу рибку в куточку. Брали дистанцію, працював на 52, потім 74 десь взяв. А це зараз поставив 90 метрів дистанцію, бо саме в цьому місці десь візуально дуже активно плескалась рибка, дуже активно, весь день. І це я поставив зараз кріль. Закинув туди на куточок, приліг поспілкуватись по телефону. І ось таке, як то кажуть, будоражуще кров, клювання відбулося. Ну прям рибка давить. Ось. У мене точка на 16 метрах, така відчайдушна точка. Тим не менш, я в неї вірю. Я буду стояти вночі на ній. Я її підготував з руки бойликами. Ох, вітерець! Дивіться, знову у нас вітер, знову у нас... Зверни увагу, бачиш турбулентність в ліву сторону. Да. Ти хочеш, щоб я її ще взяв, так? Да? Ну, а хто ж? Угу. Понятно. На, відчуй, як я цілий рік їздив. Та що ти оце жалієшся? Ти ж професіонал. Самотній. Самотній. Непогана риба. Давай. Давай з почином. А яким почином? Це вже друга твоя рибка. Давай, забирай.
Є? Антисептик, змочений мат. Ось, бач, так, відновлюй знання регламенту. Працюємо парами. Давай, щоб нікого не зачепити. Яка краса. Яка осіння краса. Дивіться, знову ж таки, вона вже була на гачку і не раз, але це сліди перебування, і вона нам зламала годівничку. Ну, нічого, молодець. Це дрібниця. Скільки ти кажеш метрів? 90. 90. Добре, я тоді переставляю на 90 метрів теж вудочку. Ставлю. Ставлю кріль, 16, поки 16. Заставлю, а став тобі на 16 да. метрів. А тобі зроблю класну фото зараз. Давай. Ну що, готові? Тихо. Слухай, ти якщо одягнеш окуляри, то ти будеш прямо як я, і я можу цю водку теж у себе в стрічці виставляти. Ага. На фотошоп? У мене десь така кофта теж була. Ні-ні-ні, я красивіший. З цим ніхто не спорить, особливо твоя мама і твоя жінка. Дім, це отак от знімають, бачиш, от так ці лізуть в кадр. Як вони, папараці, бачиш, заважають. Це ж треба, знаєте, як треба робити? Ходити по секторах і потім отак от, типу, давай гребінець потримаю. Типу, я при ділах, все, рибу. Рибу ловить команда, ти знаєш? Так? Бігфіш ловить окрема людина, а рибу ловить команда. Так що, якщо ловлю я бігфіш, то це ловлю я. Якщо ловиш ти рибу, то це ловить команда. По такому сценарію і працюємо. Добра рибка. Добра. Кладемо рибу в підсак. І випускаємо з підсаку. Давай, закидуй. Опа. Опа. Обережно. Слухай, ну це класна риба. Висота на вимості, між вимискою та водою доволі немаленька. І щоб рибу не травмувати, не кидати, ну, потрібно бути людиною. Взяв підсак, трішки вона адаптувалась від стресу, підсак перевернув, і рибка собі поплила вести нам когось із своїх товаришів, із своїх друзів, привезти нам якусь за десятку. Бо, ну, слава Богу, друге клювання є, і це вже дає нам, як то кажуть, надію, що вечір, може ніч та ранок нам ще дадуть якусь там, ну мені б дуже хотілося спіймати якусь за десятку і, ну, дійсно отримати ще більше задоволення від цієї рибалки. Тому будемо працювати. А поки Тарас займається своїми справами, у нього там технічна пауза, обломила хвостовик годівнички. Бачите, є подовжувач для годівнички, так званий хвостовик, і він іноді ламається у місці кріплення. Треба завжди мати з собою запасні годівнички, так, це так, але під час змагання кількість таких пошкоджень може збільшуватись у рази. Тож, іноді таке буває. Тримай. Дивіться, мені трофейний гачок, той, що рибу дістав. Поки є технічна заміна, я можу використовувати цей гачочок вже з насадкою, з пиліком 12-го номеру, але замість криля, ви знаєте, типу, ну клюєш риба, все зрозуміло, да? Ні, сальник так не працює. Я поставив вже тунець наш, тюна ембітурік. Тож хочу спробувати ще на нього, на цій же дистанції. Наше завдання не кількість, наше завдання – різноманітність. Знаєте, як кажуть людям, яким приписують певні дієти? В чому заключається сама основна дієта, саме перше правило будь-якої дієти? Різноманітність, щоб було. І листя, наприклад, і отбівна, і ковбаска. І сальце. Це можна назвати різноманітністю? 12-й пилік, тюна. Забивку будемо робити одну. Дистанція 95 метрів. Кидаємо без напалічника. 80 гранів у годівничка. Дистанція більш ніж комфортна. Єдине що, треба знати нам, який напрямок, щоб ми Тарасу не заважали. Тарас, а напрямок який? Кут? Добре, кут. Кут водойми.
так от. Я знаю, чому ми взяли цю рибу. Тому що ми з-під дядьки ловимо, їх да? Він годує, а ми ловимо, так? Да? Ну, так, а як повинно бути? Так завжди. Ми ж коли приїжджаємо, ми приїжджаємо в будні дні, там вже хтось нагодував, а ми ловимо рибу. Ладно. Всім потрошки. А якщо чесно, то це говорить тільки про те, що ми досі не годували наші точки. А у нас точки є теж доволі перспективні, там на 50 метрів і на 16. 16 я підгодував, але це таке, знаєте, забаванки. Вона буде працювати вночі. А 56 метрів, от зараз Тарас визначить для себе точку, бо я обізначився, я хочу зловити рибу 16 метрів. От хочу і все. А якщо не зловлю, нічого страшного. Від нуля ми вже пішли. Тарас визначиться з точкою, яку ми будемо годувати. Ми по нашій класиці підгодуємо нашу суміш, ви пам'ятаєте, дві баночки Робіна, наш пільчик 6 мм, сипушка, база для бойлів, що будуть вже, напевно, коли ви дивитесь, вже виготовляються. І все це відправимо в водичку. Закорм буде невеликий, але продуктивний і по харчовій цінності дуже привабливий. Ще одне, я ось цілий день думаю, що мені хочеться праву стойку трішки вище підняти для того, щоб опустити вудлище до води. Бо якби зараз вони стоять прямо, нам не потрібно, щоб видували оцю паразитну дугу, і ми можемо їх максимально опустити до води. Тим не менш, при тому, що вудлища розташовані прямо до води, перпендикулярно до протилежного берегу, вони чітко сигналізують клювання. Не по квіверу, а по вже чітко по свінгеру. Чесно кажучи, я не дуже люблю таку постановку. Мені подобається дивитися, як загибається вудлище. Це красиво, люди бігають і там далі, як у той герой казав. Але ж напрямок диктує свої моменти. Чи будемо підіймати, чи не будемо, не знаю, бо хочеться подивитися ще напрямок закиду Тараса. Скоріше за все, він трішки буде зміщено вліво. І ще одне. Я поставив не 90, а я поставив 95. Ще далі від нього. То подивимося, що там буде. У кого плюне вудлище перше. Знаєте, ну, паразитувати треба теж, знаєте, таким досвідом. А досвід у мене в спілкуванні з Семеном Олдом виховав такі якості. Сидиш, попиваєш чайок, тут хоп, клює рибка. Зрозуміло, дистанція. Давайте висунемось на 5 метрів вперед і зустрінемо її на наше вудлище першими. А що з цього вийде? Ну, звісно, побачимо. Ладно, в будь-якому випадку дам Петровичу її витягнути, так що нічого. Нічого. Але цікавий досвід. Що ти, яка дистанція? 16. Молодець. Це правильне рішення. Це супер. Ти зараз мою вудку, правда, закидаєш, так? Обрав 16, але моєю вудкою, так? Вже тактично. Зрозуміло. Ну це правильно теж. Да? Варто було мені всього лиш сезон не побути з ним поряд. І вже і розкладушка не моя, і вудка чекаю, не моя. Як це? Вудка, будь ласка. А розкладачка, бачите, у нас є люди на неї. Люди. Свято місце пусто не буває, знаєш? Це точно. Зверху завжди полюбляю годівничку, як то кажуть, здобрювати якимись спеціями. В даному випадку це не спеції, це такий флюороліквідік зі смаком кальмарчику. Полив. Це збільшить шанс того, що коли годівничка впаде на воду, цей шматочок не відіб'ється, не там, впаде десь поряд і не буде там флюороефект свій створювати, а просто він на максимальній площі годівничці затримається. В чому різниця між ліквідом та спреєм? Тому що ліквід, він більш густий і він буде довше створювати флюороефект. А спрей, він швидко спрацює. Тому якщо перезакид з коротким інтенсивом, якщо ловиш дуже інтенсивно, там, наприклад, дрібну рибку, то краще флюороспрей. Ідеально. А якщо, в принципі, маєш час, там, перезакид
30, там, типа 40 хвилин. І там можна ліквідік. Плюс ще треба враховувати сезонність. Тому що чим холодніша вода, тим можуть ці рідини по-різному працювати. Можуть затримуватись, можуть довго розкриватись, і ти будеш довго чекати на цей ефект. Тому потрібно завжди враховувати інтенсивність твого перезакину, температуру води, ну, всі фактори, багато факторів. Рибу, яку ти ловиш, дрібна рибка, більш груба рибка. Я, чесно кажучи, використовую і те, і те. Але в даному випадку все ж таки ліквід мені більш до душі в даній ситуації. Тому 17.25. Я думаю, 40 хвилин і буде ще одна порція контенту. Ну, ось майже день ми провели на водоймі. Минулий день не рахується, навіть, я б сказав, такого піввечора, бо ми приїхали і розкладалися. Зараз ми суботу провели в спокої. Ми не годували, майже не годували, не рахуючи 16 метрів бойлерів, які я підкидав впродовж дня, для того, щоб ця точка, можливо, почала працювати вночі. Ми спілкувалися з нашими сусідами. До нас приходили люди і команди, які стоять напроти. Ми їх знаємо. Ми з ними пересікалися на кубку для працівників МХП. Спілкувалися з хлопцями з правої сторони, два сектора вони займають. Вони теж непогану рибку підлавлюють. І можна сказати, що ми спостерігали. Тепер у нас вимальовується картина того, що ми хочемо робити. А саме годувати. Чому ми саме зараз починаємо тільки годувати? Бо ми хотіли подивитися, хто на яких дистанціях, хто що використовує. Чи по такій холодній воді слід годувати і скільки годувати? Якщо годувати, то на якій відстані, дистанції годувати? І тепер нам приходить вже повне розуміння, що саме ми хочемо робити. Тож, ми готуємось до годування. Ця точка буде складати 65 метрів. Це, скоріш за все, стариця, яка приходить там ще підйомчик невеличкий, і з твердячка уходить в мул. Можна сказати, перехід з твердого на мул. Ця дистанція дуже комфортна для нас, і рибка може клювати на підходах. Ось саме другу рибу Тарас і взяв з підходу на цю дистанцію. Ми готуємо з вами спод-мікс. Ми готуємо з вами той класичний стандартний спод-мікс, яким ми подорожуємо всю нашу осінь. А для того, щоб це зробити по-новому якось, бо я вже готував його на трьох попередніх водоймах, ми запросимо Тараса показати, що саме складається з наш мікс, і допомогти нам його приготувати. А також ви знаєте, що краще все робити важку роботу чужими руками. Це, знаєте, як кулінарне шоу. Перше, що тобі знадобиться, з помп. Кольорах, диви, які кольори класні. Це, до речі, трофейний спомп, який нам принесли на Доброгостові. У нас є три лопатки. Оця лопатка, вона суперово підходить для того, щоб заряджати цей спомп маленьким. Для замішування нам знадобиться велика лопатка. Так, не приймайся близько к серцю. Я знаю, що у тебе досвід набагато більший, ніж у мене в карпфішингу, але ми зараз це робимо для наших глядачів. Угу. Це наш пільчик. Угу. Знаєш, це ми будемо називати чек-фішинг. Знаєш, є такий чек-дайв. Може, якщо ти не чих-фішинг, точно. От буде термін чих-фішинг. Що він означає? Є такий чек-дайв, наприклад, якщо ти не занурювався в воду впродовж року, я вже напевно про це казав, то треба пройти чек-дайв. Це відновлення наших знань. Ось так само у нас буде зараз чих-фішинг, чих-ман-фішинг, відновлення знань з карпової риболовлі. О, я прям звідси чую. Чуєш? Запах. Ось нам треба 5 судочків, ні, 5 великих савочків. Всього 5 додати до нашого пустового ведерця. Потужний, тут 46% протеїну. Дуже потужний. Пельчик 6-го номеру. О, привіт. Не хочеш пелю це спробувати? А собака, до речі, не буде їсти щось погане. Вона відчуває свіжість, відчуває харчовий сигнал і відчуває корисність від продукту. Тому не на правах реклами. Що, може ще ложечку?
Я думаю, він буде тут сидіти до останнього, поки не замішаємо останній інгредієнт в нашому спадміксі. Продовжуємо нашу розповідь, і наша рецептура продовжується тим, що ми, як завжди, використовуємо робін. Це мікс номер 6 і конопляні зернові. Опа-па! О! Ой-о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 й-
в кліпсі, кліпси 90. І після закиду багато не підматував. Ну, там, типу, дистанція лишилась маленька. І рибка одразу почала давити, і так потужно, так. Ну, як каже, такий повний папа, там клюнув і почав одразу показувати, хто в домі хазяїн. Тому я трішки почав опасатися, що потрібно буде скидувати кліпсу. Я не люблю цей момент, коли ти ловиш в кліпсу, і тобі потрібно ось одразу її якось скинути. Іноді десь там вночі, чи там з просоння, чи там не роздоплившись нормально. Дуже важко це зробити. Але потрошку ми її зрушили, і спрацював крильок. Крильок, не ось дивись, перед цим відкрию тобі таємницю, що я закинув своє вудлище на 95, не на 90. Хотів зустріти першим рибку. Тобто ти хитрун, так? Да? Ну, а що робити? Так, так, так. Ну, я експлуатувати твою дистанцію. Я тебе вже скільки знаю, і ось... Так, да, я постійно так роблю. Навіть не дивуюсь. В будь-якому випадку клюнула дистанція 90. Дуга у тебе велика була? Невелика. Тобто ж клюнула дистанція 90, це дуже добре, значить ми знаємо чітку дистанцію, що ж там відбувається. І, до речі, я хочу тоді повторити цей експеримент, я хочу переставити кріль інбітурік і поставити на дистанцію 95. І подивитися, чи буде з 95 насадка. Ні, ну а чому ні? Ставай туди в край 16 і лови на край 16, то у мене по-любому буде стояти, та в мене там поплавочка буде. Не треба за мною повторювати. А так завжди. Підіймай свою палку. Клади під сак, підіймай палку. Клади під сак, піднімай палку. Не втикай, піднімай. Так завжди. Все, я проходжу. Ти проходиш під неї. Проходь. Ну, дякую. Все, я можу ставити, бо в мене скоро риба клюне. Мені не можна її так надовго підіймати. У нас людина не вміє контролювати рибу. Вона плутає чужі палки. Якщо бачите якийсь перехльос, одразу краще вимотати, скинути в бік палку, яка чіпляється. Бо, як то кажуть, всі ми їздимо за емоціями. Емоції ми отримуємо не просто від того, що ми кудись приїхали, а саме від результату. Результат, він складається у випадку багатьох – це трофей. І завжди сама трофейна риба, з нею потрібно поводитись максимально обережно. І на виважуванні, і з оснасткою, щоб все було чотенько. Дядько такий, дядько. Дядько. Ай-яй-яй! Ну, ми його побачили. Слухайте, це не головне. Ми його побачили. Він приблизно такого ж розміру, як і попередній. Це ж не твоя риба, що це не головне. Ну, так. Да. Ні, та він за розмірами такий приблизно, як і попередній, да? Ну, там, плюс-мінус. Тож, ми його побачили, дистанція зрозуміла. Зараз нехай моя вудка ще постоїть, Тарас перекине і... Третій раз закріпляючи, все ж таки перевіримо по насадці, бо попереду ніч. Нам ще, пам'ятаєте, треба згодуватися встигнути, тож роботи не початий край. А темніє дуже швидко. Дуже. І в першу чергу це важливо для того, щоб зняти для вас це все якісно. Це та що дальня? Ні. 90. 90? Ні.
90 крильок і біла помазочка. А, білий бат. А направо на кріль ми ставили білу помазочку? Ні, туди фіолетово. Тоді наступного разу треба ставити білу. Ну, 65 ми тільки загодували. Треба певний час, щоб вона підійшла ближче до берегу. Я гадаю, що щось через годинку, через півтори почнеться саме добра риба. Ну, він так дуже, ну, дуже повільно і головою трусить. Почнеться зірковий час нашої ближньої дистанції. Ось, бачиш? Ага. Зараз ще буде туман. Вже шок лідера вузлик бачу. Угу. Але треба вимикати світло, щоб його або перевести в зелений колір. Щоб не так відлякувати рибу. Фрикціончик. Головне не зажимати фрикціон під самим берегом. Завжди вона викидує той самий номер. Вась. Петрович, кут. Тримай кут. Це капець якийсь. Просто дельфін. Вона просто давить вниз. Рух пошани дає. У мене зараз голова закрутиться. Треба за вагами йти. Ой. Тихенько її. Зважуємо. Ну, давайте. $11,375. Ну, непоганий початок для ночі. Я не зачекав. Я б сказав, $11,450. $11,450. Є? Так. Непоганий, дуже непоганий початок. Давай 5, Анатолійович. П'ятерочка. Десяточка. 10 плюс є. Попередні риби, я вважаю, що вони були на грані, десь оця передостання була на грані. Ну це 100% 10+. Друже, я тебе вітаю. Це гарний початок ночі. Єдине, що мене засмучує, що хочеться ще отримати через годинку все ж таки з нашої кормової точки рибку. А цього красення, в принципі, давай потихенечку. Фото. Обережно. Водичка, мішочок. На мене, дивись на мене. Посміхнись хоч. Ти ж розумієш, що ніяк. Так що все. Рибка 11+, хлопці, 11+. Це суперовий результат. Це суперовий результат після такої паузи, таку рибу ще треба заслужити за такий період часу. Бо впродовж року нещодавно тільки риба після весняної риболовлі, нещодавно тільки були такі високі, добрі результати. Давай, так, щоб його відпускати зразу в цьому мішку. Зараз сюди. Thank you.
приведи нам когось ще. П'ятнашечку якусь там. Клас. Дуже гарні емоції. Тим паче після чудової вечері від Анатолійча. Фух, я радий. Дякую вам дуже за допомогу. Друзі, ну чудовий результат на початку ночі вже мати рибку 11+. Ну, мається на увазі 10+, ну вона навіть 11+. Тобі ж, ну, чудовий початок ночі. Головне, що наша основна точка, яка згодована, вона тільки включиться через 2 години. І ми не полишаємо надії половити на короткій дистанції, на 16 метрів. У нас твердячок, ракушка. Вона згодована бойліками, ми підкидували. І ще хочеться сказати, що вітер нув на нас 2 дні, тож у нас є невеличкий плюс. Ця рибка повинна бути у нас в ногах. Ви не розумієте, яке там клювання 16 метрів. Там немає розтяжимості волосіння, і вона прям вириває вудку. Єдине, що треба не проспати вночі, це клювання. Бо це буде щось з чимось. Це однозначно буде паровоз. І тут треба так закидати, щоб не було кліпси. Туману нема, а це означає, що трішки повітря прогрілося, у нас є краща видимість. І взагалі, ось як ми, якщо стояли попередню ніч вже в курточках, то зараз більш-менш ми можемо стояти вже в такій піжамці термобільє. Тож, готуємось до ночі, бойліки готові, кобра готова, вудки закинуті, очікування є, у нас є ще попереду вечір, певний проміжок, і ми розраховуємо, що в 4 години ранку, що ще будемо подлавлювати. Цю ніч ми будемо вже вставати раніше. Цю ніч, раніше ранок, ми хочемо провести на вудках, і ми хочемо провести на дистанції 16 метрів. Подивитися, хто ж нас будив цієї ночі, робивши сплески біля цього камиша зліво від нас. Ось і план. Ну що ж, тепер буде взагалі клас. Петрович у нас на камері. Слухай, ну чуть вудку не вкрало. Я прибіг, вона була аж там. Де? О, бачиш? А, я бачу. Тільки звинуто. Чуть не втратили вудку. Друга покльовка. Блін. Ухай, напевно, ставиш камеру. Ладно. Розмір приблизно по відчуттям однаковий, але це більше. Ні, ну це моя палка, тому тут це явно. Це виглядає, коло наворачує, як пам'ятаєш, то я рибав. Ага. Ой, ой, ой. Тут у нас 2 мішечки. Тут глибоко. Рибці нічого не буде.
Знаєте, самий плюс того, коли ти збираєшся під дощем? По-перше, ти робиш це дуже швидко. По-друге, тобі не треба зволожувати мат, бо він вже зволожений. І можна показати нашу рибку. Результат нашої нічної риболовлі. Вона завітала до нас у 2:30, якщо я не помиляюся, і зробила це тандемом. І одна з них дуже цікава і дуже красива сама по собі. Зараз Тарас її достане. Оце Тараса рибка, а моя рибка табула. Вона така особливо цікава. Тож, ми підбиваємо підсумки перебування на водоймі торф'яне. Давай. Так от. Їх розкладемо, щоб вони не билися. Тож, ось такими рибками ми завершуємо наше перебування на водоймі торф'яне. Друзі, дуже чудова риболовна сесія. Що ти взагалі скажеш? Десяточку, одинашку взяв і сидить мовчить. Так. Ні, все класно. Добре, що у нас вночі був такий паровозик. Це ж дуплет був. Да, дуплет. Ми поки одну витягнули, дивимося, у нас друга поїхала. Я не знаю, як воно буде все у фільмі твоєму, але я тебе познімав. Да, ти мене познімав. Щось може й буде. Да, так що це не тільки дебют в цьому році у Тараса по риболовній сесії, а це і дебют як в ролі оператора. Так, тепер ти ще й оператор. Тож, друзі, дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім вам за те, що дивитесь наші програми. Всім привіт, кого знаю. Випускаємо рибку, починається сильний дощ і до зустрічі на наступній водоймі. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Ми на водоймі Відпочинок або Сосновка по-іншому. Це водойма, що знаходиться під Києвом недалеко. І ця водойма, вона дуже для нас цікава.